Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Анастасія Чучко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. З 1 вересня дітей без щеплень не допускатимуть до навчання в Тернополі. Яка ситуація із вакцинацією в місті сьогодні, дізнавалися кореспонденти Суспільного. На основі цієї карточки про щеплення нам видається загальна довідка про те, що ми маємо право відвідувати загальну групу по фізкультурі в школі, і просто, що дитина здорова, може відвідувати школу. Майже 40 кубів намулу викачали сьогодні з води у Тернопільському парку Топільча, яку почали чистити вперше за 30 років. Багато часу займає не сам процес роботи, а очищення, ви бачите, і колеса від ровера, і дроти, і та трава, і патики, і бутилки, і камінці. Ото забирає час. Документальний фільм про місто Дубно, який за тиждень відзняв режисер з Тернопільщини, сьогодні презентували в бібліотеці музеї літературне Тернопілля. Це візитівка, як туристична, можна сказати, візитівка, щоб показати дійсно місто, як воно виглядає, як воно відбудовується. З 1 вересня дітей без наявності щеплень не зможуть допустити до навчальних закладів Тернополя. Про це нам сьогодні повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. За її словами, особливо це стосується вакцинації проти кору, оскільки з початку року в області, каже Майя Голяк, на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – діти. Для порівняння минулого року за цей же час захворіли 2700 осіб. Яка ситуація із вакцинацією в Тернополі сьогодні, Ірина Терлюк дізнавалася. Ми знаходимося у педіатричному відділенні номер 1 поліклініки Тернопільської міської дитячої лікарні. Ось тут позаду мене кабінет профілактичних щеплень, де з 8 ранку до 20 години проводять щеплення дітям. Це тернополянка Олена Литюк. До лікаря привела дочку Інну, щоб зробити їй щеплення проти поліоміеліту. У мене двоє діток, ми робимо щеплення систематично. Ну, по схемі, там відповідно віку, всі щеплення в нас є, всі ми проходимо. Сьогодні ми робили щеплення від поліоміеліту. Воно робиться в вигляді вживання крапельок в рот. Довіряю вакцинам. Наразі не мала ніяких проблем ні з вакцинацією дітей, ні з якимись реакціями на вакцину. Вакцинацію Інні Литюк проводить медсестра Павліна Чернецька. Відправила, так? Годину не їсти і не пити. Повтай. Все, можеш стояти. Така вакцинація, як я сьогодні робила капельками, це набагато легше, ніж спрісом. Тому що це не болить так. На основі цієї карточки про щеплення нам видається загальна довідка про те, що ми маємо право відвідувати загальну групу по фізкультурі в школі, і просто, що дитина здорова, може відвідувати школу. Заступник директора з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, безкоштовних вакцин у місті вистачає, щоб зробити щеплення усім дітям, яким це було заплановано. Вакцини є різні, і Бельгія, і Канада, і Сполучені Штати Америки, і Франція, і Корея, і Індія. Профілактичні щеплення в місті Тернополі дітям, зокрема, проводяться в 6 кабінетах щеплень. У нас є 6 педіатричних відділень, біля одного з них ми зараз приручно кабінету профщеплення ми знаходимося, і ще 5 знаходяться по мікрорайонах. Це мікрорайоні Східний, на вулиці Данила Галицького 28, на Миру 11, на Дружбі, на Київській 12, це по мікрорайону Київському, так? І по мікрорайону Сонячному, це є Молодіжна 7 і на Злуки 53. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич розповідає, про вакцинацію дітей батьки повинні повідомити медсестру у дитячому садку чи школі. У школу батьки разом із документами повинні подати довідку відповідного взірця форми 086, а також 063, де є картка щеплень, які щеплення зроблені тій дитині. За цим повинна контроль проводити все-таки медсестра, яка є в навчальному закладі, директора школи, класного керівника, повинна попереджувати медична сестра, яка працює у цьому навчальному закладі.
Це завідувач Тернопільського дитячого садочку номер 10 Жанна Шкварок. Розповідає, заклад відвідує 275 дітей. За її словами, щороку педагоги повідомляють батьків-вихованців садка про обов'язкову вакцинацію. З 1 вересня будемо обов'язково всіх батьків повідомляти наперед про те, що без щеплень вони не можуть відвідувати дошкільний навчальний заклад. Старша медсестра садочку нас повідомила, що діток без щеплень на кір не можна приймати в садочок з нового навчального року. А також це було і до 2018 року. Студентка Тернопільського педуніверситету Леся Продоус перед початком навчального року також планує вакцинуватися. Я вже як свідома студентка вважаю, що щеплення робити треба, тому що у місті зараз неблагополучна ситуація, дуже багато захворювань саме кору. І я вважаю, що такі щеплення є обов'язковими для всіх, і для учнів, і для студентів. Я поки що щеплення не робила, проте найближчим часом до початку навчання обов'язково схожу в поліклініку і зроблю ці щеплення. Не переживаю стосовно вакцини, довіряю лікарям. Головний спеціаліст-педіатр управління охорони здоров'я облдержадміністрації Майя Голя каже, 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Прийнято рішення, що відповідно до статті 15 Закону України про захист від інфекційних захворювань населення видавати довідку, де вказувати відповідні щеплення. Якщо ж дитина не має відповідно до календаря щеплення той перелік щеплень, який дитина повинна мати, вказано, що такі діти не мають право перебувати в навчальному чи дошкільному чи навчальному закладі, коли є неблагополучна епідситуація з того чи іншого захворювання. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року із 11 тисяч таких дітей, повідомила Майя Голяк. Близько 40 кубів на мулу викачали сьогодні з водойми у гідропарку Топільче в Тернополі, повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, воду чистять працівники водного господарства Тернопільщини. Роблять це з допомогою земснаряду. Подробиці у сюжеті Світлани Лазорик. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова за допомогою земснаряду. Ну, як працює пилосос, так працює земснаряд. Ну, і він викидає з тої сторони, звідси забирає, туди кидає. Дуже тяжко йде, я не можу нічого сказати, бо забиває. Багато часу займає не сам процес роботи, а очищення. Ви бачите, є і колесо від ровера, і дроти, і та трава, і патики, і бутилки, і камінці. Ото забирає час. Очищення водойми відбувається у два етапи. Минулого тижня чистили водорості. Витягаємо водорослі, і щоб не забивало ті шланги, які машина буде качати. Щоб було чисто на мулі, ми будемо заливати тут територію, яка присіла. Нині розпочали викачувати на мул за допомогою земснаряду. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини, концентруються. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають, там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ряскою, то, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Очистку води в парку Топільчого розпочали 2 серпня. Це роблять вперше за останні 30 років, каже Юрій Бойко. За його словами, з бюджету Тернопільської громади для цього виділили 1 мільйон 302 тисячі гривень. Рішення про очищення каналів і штучних водойм в парку прийняли 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міськраді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Світлофори на вулиці Хмельницького і Крушельницької в Тернополі, де встановили експериментальне кільце, будуть відключені до кінця експерименту. Про це сьогодні повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Каже, скільки функціонуватиме кільце, поки що невідомо. Чи є затори на цій ділянці дороги, сьогодні перевіряла наша знімальна група. Це стик вулиць Богдана Хмельницького, Соломії Крушельницької та родини Барвінських. Тут облаштували експериментальне кільце. Водії про нововведення кажуть так. Там було дуже багато ДТП. Я таксую 3 місяці вже, і за тих 3 місяці тільки на моїх очах було 4 аварії на тому, ну, скажімо так, перехресті. І тому кільце це дуже прекрасний вихід з цієї ситуації. От. Тому що його тим більше зробили головним, і світлофори зробили жовтими, виходить, 2 головних кільця. Це просто прекрасно. Давно потрібно вже було таке зробити, тому що був повний, можна сказати, бардак. Машини їхали і нарушали правила, а зараз кожен буде мати право дотримуватись своєї позиції на дорозі. Там не було жодних розміток, і коли при розмітці, де поміщається під мостом 2 машини, утворювалися 4 ряди машин, і це просто створювало, от, власне, цей, можна сказати, такий натовп і хаос. Просто було дуже важко рухатися. Наскільки встановили експериментальне кільце, поки що невідомо, зазначив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це може бути тиждень, два місяці. Поки ми не вивчимо, що схема буде ідеально. В чому заключається рух схеми? Світлофор має працювати чи має бути виключений? Як змістити саме коло? Розумієте, є в нас біля 4 варіантів, який правильний, розумієте? Тобто це треба вивчити, бо треба зробити максимальну зручність. Якщо тимчасове кільце спростить рух на цій ділянці дороги та допоможе знизити концентрацію дорожньо-транспортних пригод, підрядники облаштують стаціонарне кільце, повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення встановити експериментальне кільце в районі Двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницького і Крушельницького, прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради, повідомив Олег Соколовський. За його словами, в такий спосіб хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Протягом цих вихідних в районі Двоаркового мосту дорожньо-транспортних пригод не фіксували, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Поліцейські відкрили кримінальне провадження щодо 55-річного жителя Тернополя, який погрожував пістолетом пасажирові тролейбуса. Про це сьогодні повідомив начальник відділення слідчого відділу Нацполіції області Іван Боднар. Випадок стався у суботу, 10 серпня, у тролейбусі, що курсує за 11-тим маршрутом, каже водій тролейбуса Олег Симоняк. Працював в суботу на 11-му маршруті, їхав в сторону Дружби і почув в салоні, що щось там відбувається, крик. А потім вже, коли подивився в салон, там купа людей, що сказали, що був мужчина озброєний з пістолетом. І пасажири викликали поліцію. І так чекали, поки не приїде наряд поліції. Я не відкрив двері, відкрив тільки одна жінка, що вийшла. Двері були зачинені, чекав поліцію. За словами начальника відділення слідчого відділу Нацполіції області Івана Боднара, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. На місці події виїхала слідчо-оперативна група Тернопільського відділу поліції, де було з'ясовано, що дійсно між 2 пасажирами, які перебували в тролейбусі, виник словесний конфлікт, після чого один із пасажирів витягнув із сумки предмет, схожий на пістолет, та почав ним погрожувати. У результаті чого один із небайдужих пасажирів, який також перебував у даному тролейбусі, вибив у даного чоловіка із рук предмет, схожий на пістолет, та затримав даного чоловіка до приїзду працівників поліції. Даним громадянином виявився житель міста Тернополя 1964
року народження. Під час огляду місця події працівниками поліції було вилучено предмет, схожий на пістолет. На даний час направлено на експертне дослідження даний предмет. По даному факту працівниками Тернопільського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України. Ця стаття розшифровується як хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї. Вона передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Допрем'єрний показ документальної стрічки режисера Богдана Голича «Дубно на скрижалях історії» відбувся сьогодні в бібліотеці музею «Літературне Тернопілля». Фільм відзняли цього року. Режисер документальної стрічки Богдан Голич із Тернопільщини. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Режисер фільму Богдан Голич із міста Копичинці Гусятинського району. Чоловік розповів, що документальну стрічку «Дубно на скрижалях історії» відзняв на замовлення Дубинської міської ради. Зйомки тривали 7 днів. Стільки ж часу зайняв і монтаж фільму. Це як візитівка, як туристична, можна сказати, візитівка, щоб показати дійсно місто, як воно виглядає, як воно відбудовується. Це кадри з документальної стрічки «Дубно на скрижалях історії». На них жителі та туристи розповідають про історію міста та враження від нього. На цьому пустирі збудована церква Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви. І цей куточок Дубинської землі славний тим, що він єдиний в світі, де дві Голгофи поєднано воєдино. Це пам'ятний знак голодоморам українського народу і хресна дорога Ісуса Христа. На показ стрічки прийшов тернополянин Назар Наджога. В Дубно я сам перебував, і я бачив це місто, бачив ці церкви, краєвиди, палац. І безперечно, що там є на що глянути. І коли роблять зйомки про Дубно люди з інших міст, це ще додає більше тої туристичної привабливості, і безперечно, що тернополяни ще більше, напевно, захочуть поїхати в Дубно. У зйомках фільму допомагали представники громадської організації «Тернопільська кінокомісія», розповів генеральний продюсер фільму Володимир Ханас. Більшість технічних робіт виконували тернополяни із Тернопільською кінокомісією. Тут багато друзів, і ми вирішили просто показати нашу роботу тут в Тернополі. У Дубно фільм перше покажуть у День Незалежності 24 серпня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На зйомки фільму із міського бюджету Дубна виділили 35 тисяч гривень, повідомив міський голова Василь Антонюк. Технічними роботами і монтажем стрічки займалася Тернопільська кінокомісія. Це громадська організація, створена в 2017 році, щоб допомагати режисерам у зйомках фільмів, повідомив Володимир Ханас. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА «Тернопіль» дивіться о 20:30. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».